завжди обманюють. Бо вони не хочуть, щоб це дізналися. Що, наприклад? Ну, щось таке плохе, наприклад, що хтось когось дуже сильно поцарапав, чи вдарив. Бувало таке, що ти обманював? Ну, тільки не завжди. Тільки це вже давно було, коли мені ще 4 було. А що робив, пригадай? Я вже не помню. Це брат мой, який у групі гірники був в этом садочку. Ну, щось таке Антон зробив, не хотів, щоб дізналися. Я просто, щоб я його вдарив, поцарапав. Щось таке плохе зробив йому. Чому люди обманюють? Вони хочуть, бо вони хочуть пошуткувати з других. Навіщо? Щоб повеселитися. Ти часто обманюєш? Я цілий день. Що робиш? Так. Обманюєш. Ну як сам? Та так. Наприклад. Наприклад? Ну, не знаю. Я його обманив. Сказав, що в мене є конфети, а він не повірив. Чи повірив там трохи. Ну, і ще сказав свої другі тайни. Батьків обманюєш? Батьків, так. Да. Як? Весь день обманюю. Як саме? Тому що мій дідусько купив повинні шоколадки, щоб зберегти свої гроші і щоб не стати небагатим, бідним. Ти обманюєш? Ні. Ніколи? Ні. А бувало таке? Так. Розкажи, як це було? Ні. Наприклад, коли я ховала пульт від телевізора татиного. Навіщо? Пошукати, щоб. А він шукав? Так. Да. І як далі було, розкажи. А потім сестричка його взяла і кудись понесла і загубила і десь його. Ви обманювали тата? Так. Да. Ще когось обманювала? Маму.